Як дерево тримається землі своїм корінням, так і людина тримається землі своїм минулим. Бо хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Ці слова належать Максиму Рильському. Славне минуле Черкаського національного представлене у 4 музеях та десятках навчальних кабінетів, де студенти, працівники та гості можуть ознайомитися із етапами становлення університету. Найголовніший з них – це музей історії університету, який працює на 2-му поверсі головного навчального корпусу. Його архівний фонд становить експозиція, яка розміщена на 15 стендах і 2 подіумах. В музеї зібрано понад 850 унікальних експонатів, фотографій, нагород та документів. Щороку його відвідують сотні студентів та гостей. Починаючи з початку 2000-х років, у керівництво університету виникла необхідність перенести музей у цей новий корпус. І тому весь 1999-2000 рік був присвячений тому, щоб зібрати експонати. І вони збиралися тоді із приміщення, які знаходилися наш навчальний корпус Попайди Вишневецького. Потім ми багато отримали гарних експонатів від фізиків, математиків. Зокрема, ми бачимо у вас і перші комп'ютери, і бачимо ми арифмометри. Від, скажімо, біологів, особливо сам тоді ректор Федор Федорович Боєчка, нам надав дуже цікаві експонати, пов'язані з тим, що вимірюють, скажімо, кислотність у речовини, які знаходяться у почві, мікроскопи і все інше. Музей має книгу відгуків, перший з яких написав тодішній ректор Олександр Канко. Серед відомих відвідувачів – екс-президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. І нарешті ми до 95-річчя повністю оновили експозицію музею. Кожен стенд музею розповідає про окремий підрозділ університету. Перш за все, відвідувачів знайомлять із віхами становлення нашого навчального закладу. Там є архівні довідки, які свідчать про перші підрозділи, тогочасну кількість студентів та професорсько-викладацький склад. Окремий стенд присвячений науковій діяльності університету. Дуже цікаво, одна із перших експонатів – це і ще були наші учні, студенти, пізніше вже були за кордоном, вони отримали відповідний сертифікат. Він датується ще 1992 роком. Також варто зазначити, що оновлення зазнали і стенди всіх навчально-наукових інститутів, до яких додано профспілковий стенд та експозицію про досягнення творчих колективів Черкаського національного. Також ми маємо, я живу, унікальний такий м'яч і кубок, де є автографи відомих наших футболістів на чолі з відомим тренером Лобановським. Наш кубок усе разом з м'ячем вибрали студенти у 2001 році, і він одразу виберігається нашому університеті. Університет потужно розвивається. Він налічує більше, ніж 7 тисяч студентів, велику кількість викладачів та персоналу. А музей є ніби серцем історичної пам'яті нашого навчального закладу. І його працівники намагаються чітко і послідовно проводити в музеї навчально-виховну роботу. Для цього є всі необхідні документи та складений графік відвідань, коли студенти можуть завітати до музею історії.